35 систем Starlink отримав наш край. Це чергова партія від Мінцифри, яка перепала області за сприяння Польщі. Відтепер краяни у найвіддаленіших куточках регіону зможуть користуватися інтернетом. І це, до слова, дуже просто. Це є антена Starlink. Щоб її налаштувати, ми встановлюємо її на відкритій місцевості або на будівлі будинку. Підключаємо, є в нас коротка інструкція. Вона буквально займає пару кроків. Щоб налаштувати його, підключаємо всі роз'єми в роутер. Після підключення треба встановити додаток і слідувати підказкам. Щоб продовжити налаштування, ми завантажуємо спеціальний додаток, який називається Starlink. Переходимо в додаток і потім сам уже додаток нам допомагає підказками, як його налаштувати. Тобто він нам пропонує обрати Wi-Fi мережу, встановити пароль для безпеки і потім просить його просканувати супутники, щоб встановити зв'язок. Такий зв'язок забезпечить одночасно до 200 користувачам доступ до інтернету. Стабільну швидкість від 20 до 200 мегабіт в секунду, а то й деколи більше. Ну, це все залежить від місцевості і погодних умов. Starlink йдуть в комплекті з спеціальним обладнанням, які можна підключити його в загальну мережу, тобто можна підключити, щоб був і дротовий інтернет, забезпечити в такому випадку цілу будівлю. Ці системи поїдуть у пункти незламності у всі райони Закарпаття. Ми розуміємо, що була важка ситуація з електроенергією, зв'язком. Тобто вони поїдуть віддалені регіони для того, щоб внутрішньо переміщені особи, а також закарпатці, могли піти в цей пункт незламності, підзарядити свій гаджет, підключитися, поспілкуватися з друзями, з близькими, а також бути на зв'язку із своїми рідними. 6 старлінків першочергово встановлять у пунктах незламності при райдержадміністраціях, також у гірських населених пунктах, де найгірша ситуація із зв'язком. Загалом вже понад сотню таких систем отримало Закарпаття. І це не остання партія від Мінцифри, запевнив Олександр Пацкан.